Якщо НАТО не поспішає прийняти Україну до свого складу, то чому б нам не створити своє НАТО? Наприклад, НАТО-2. Цікаво. А от наші польські союзники не відкидають такий варіант. Що стоїть за розмовами про повернення у новому форматі Речі Посполитої і кому буде вигідним такий союз, поговоримо прямо зараз. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор, поїхали. Отже, Польща – один із найбільших союзників України у війні з Росією. І саме їй цілком по силах допомогти зупинити агресора. Наприклад, відновивши в межах України та Польщі відоме із підручників історії об'єднання «Річ Посполиту». Таку думку на сторінках видання «Реч Посполіта» висловив політолог Томас Гжегош Гроссе. Перш ніж ви покрутите пальцем у скроні, поясню. Автор розуміє, що такий сценарій наразі малоймовірний і уточнює, що лише наводить історичну паралель. Форма може бути іншою, а мета можливого союзу – поглибити відносини між країнами у новому форматі. Цитую. Американські експерти, також польські фахівці, радять відновити історичну Річ Посполиту. Йдеться про поглиблену співпрацю між державами нашого регіону, насамперед Польщею та Україною. Відтоді проблема вступу Києва до ЄС і НАТО нібито вирішиться сама собою. Наразі такий сценарій видається дуже фантастичним. Кінець цитати. Логіка політолога зрозуміла. Такий розвиток подій він бачить лише одним зі сценаріїв, за якого Україну не хочуть брати в НАТО, поки триває війна. А перемогти росіян треба чим швидше. Примітно, що і президент Володимир Зеленський не проти тісніших зв'язків із поляками. Його заява під час нещодавньої зустрічі з Анджеєм Дудою стала резонансною. Ось вона, цитую. «У майбутньому між нашими народами не існуватиме жодних кордонів. Політичних, економічних і, що дуже важливо, історичних. Але для цього треба ще перемогти. Для цього потрібно ще трохи пройти пліч-опліч». Кінець цитати. Звісно, після цього російські пропагандисти поставили свою улюблену платівку. Буцімто, ось бачите, Польща поглине Україну. У кремлівському цирку настільки бояться дружньої допомоги нашій країні від держави НАТО, що, випустивши на арену свого найкращого клоуна Ілля Кива, активно просуває дезінформацію, що Володимир Зеленський буцімто домовлявся у Польщі про гарантії на випадок втечі. Мовляв, після нібито провалу контрнаступу доведеться шукати притулок деінде. Але уважний і розумний глядач одразу помітив – про відмову від державних кордонів між країнами Зеленський не казав нічого. А над усуненням політичних, економічних і історичних розбіжностей мають працювати усі цивілізовані держави. Очевидно, що Росію до таких не віднесеш. Втім, повернемось до можливого союзу. Річ Посполита існувала у 16-18 століттях. Тоді до неї входили землі сучасних Польщі, України, Литви, Білорусі, Латвії, Молдови, а також частини Естонії та Росії. Очевидно, що нині таке утворення неможливе і не потрібно. Західні експерти говорять радше про можливий військовий союз між Україною, Польщею та іншими країнами. Адже зі вступом до НАТО поки не все так просто. За даними Financial Times, США, Німеччина та Угорщина виступають проти намірів запропонувати Україні дорожню карту для членства в Альянсі. Це рішення могли б ухвалити вже цього липня на саміті у Вільнюсі. Генсек НАТО запропонував, але дипломати згаданих країн вагаються. Кажуть, поки в Україні війна, говорити про вступ до НАТО зарано. Саме тому деякі експерти припускають, що оборонний блок із Польщею у близькій перспективі не найгірший варіант. А якщо до нього приєднаються країни Балтії та, скажімо, Велика Британія, то такий союз буде вигідним не лише Україні, а й стане корисним доповненням до НАТО. Як ви вважаєте, чи має Україна створити військовий союз із найближчими партнерами? І чи допоможе нова версія НАТО відбити навалу Росії і звільнити території? Пишіть відповіді в коментарях та ставте лайк цьому відео. Зустрінемось!